Водія, що рухався зі швидкістю понад 200 км за годину, затримали поблизу міста Умань. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції у Черкаській області, інспектори зафіксували порушення, однак вимогу про зупинку водій проігнорував. Під час переслідування правоохоронці неодноразово вимагали керманича спинитись, але марно. Зупинити автомобіль БМВ вдалося лише на стаціонарному посту поліції. У водія було виявлено явні ознаки сп'яніння, а в ході поверхневого огляду у пасажира вилучили згорток з, ймовірно, наркотичною речовиною. За всіма вищесказаними порушеннями на керманича складено ряд адміністративних матеріалів. Загальна сума штрафу може сягнути майже 30 000 гривень.